Звістка з-за ґрат. Український політв'язень Володимир Балух написав листа активістці Альоні Поповій. Його вона опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук. Бранець написав, що до нього не пускають українського консула, бо адміністрація колонії вважає його громадянином Росії через прописку в окупованому Криму. Утім, сам Балух від українського паспорта не відмовлявся і засудили його саме як українського громадянина. Нагадаю, окупаційний суд Криму засудив Балуха до 4 років і 11 місяців в колонії за нібито зберігання зброї та побиття начальника Роздольненського ізолятора тимчасового тримання. Навесні його перевели до колонії російського міста Торжок і вже втретє помістили в штрафний ізолятор. Його адвокат Ольга Діндзе вважає, що так, адміністрація намагається представити Балуха злісним порушником порядку, щоб позбавити можливості вийти з в'язниці достроково. Таке клопотання українець може подати вже в липні. Весной, конечно, и не пахнет ни в плоскости моих взаимоотношений с кривосудьем Российской Федерации, ни в окружающей атмосфере вечно холодной камеры ШИЗО с хмуро-суровым пейзажем неба за решеткой и непроходящим ознобом.